Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 50 копійок 1992 року, яка по каталогу ІТК має штамп 22БМ. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про всі особливості аверса, зупинимо увагу на реверсі, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета номіналом 50 копійок 1992 року по каталогу ІТК має 3 штампи по аверсові, які зустрічаються в обігові, і 2 штампи по реверсові. Що ж до технічних характеристик, то дана монета виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 500 мільйонів екземплярів. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм, гурт монети він переривчасто рифлений. Тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Насічка може бути з мілкою, крупною та середньою. Що ж до штампу? Для визначення штампу будь-якої монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони. Аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами нам треба визначити штамп по аверсу 2,2, по реверсу BA і гурт може бути тільки з мілкою насічкою. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Щоб визначити штамп 2,2, ми спочатку повинні визначити, що це штамп 2, і докладно його охарактеризувати. Щоб визначити штамп 2, ми дивимося на середній зуб тризубця і бачимо, що він закруглений, товстий, листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення, якщо у порівнянні з іншими штампами, він є зменшеним, тому в народі даний штамп називають «малий герб». Якщо замірити відстань між крайніми остями, вона буде складати 16,2 мм. Штамп вже другий поділяється на штамп 2,1 та штамп 2,2. Хто не знає, як відрізняти штамп 2,1 від штампу 2,2, на каналі є відео по тому, як це зробити. А штамп 2,2 ми зараз з вами охарактеризуємо. Отже, щоб визначити штамп 2,2, ми звертаємо увагу на третє зерно першого колоса і також на верх правого нижнього листа саме в цьому місці. І штамп 2,2 характеризується так. Третє зерно першого колоса, воно розімкнене. А верх правого нижнього листа, він без зазубрення. Саме такі особливості має штамп 2,2 по аверсу монети. Після того, як ми визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. 50 копійок по реверсу, які мають штамп BA, характеризуються так. Шрифт, він рельєфний, ягоди, вони крупні в усіх рунах, а в рун номер 1 – 5 ягод, в рун номер 3 – 4 ягоди. В добре прочеканому штампі є саме в цих ягодах дирочки. Саме такі особливості має штамп BA. В народі його називають чотирьох'ягодник. Отже, співвідношення штампу 2,2BM називається малий герб плюс чотирьох'ягодник. Після того, як ми визначили, що перед нами саме така монета, яка нам потрібна, ми повинні поговорити про ціну даної монети. На даний час 50 копійок 1992 року зі штампом 2,2BM в звичайному обіговому стані, а я хочу повторити, що дані монети знаходяться в обігові, тому стан для них є приємливий. І ціна такої монети складає від 50 до 70 гривень за один екземпляр. Багато хто починає плутати штамп 2,1BM зі штампом 2,2. Саме ця зазубрина вирішує ціну монети. І якщо штамп 2,1 коштує 10 тисяч гривень, то штамп 2,2 коштує від 50 до 70 гривень. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити штамп 50 копійок 1992 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, скільки вони коштують, які особливості вони мають та як їх можна відрізнити від інших монет. Якщо ви маєте колекції монет та хочете прислати їх на оцінку, чекаю якісні фото на Viber чи Telegram. Номер знаходиться на головній фото профіля. Якщо у вас є питання по інших предметах колекціонування, з радістю хочу оцінити вам ці предмети. Тож, всього найкращого!